Віталю, ми вітаємо тебе, ти крокуєш впевнено до нокаутів. Слухай, на сліпих прослуховуваннях в тебе був дует з відомою вже співачкою Лілу. А тепер на боях в тебе дует із своєю суперницею, конкуренткою, але вже на виліт. Було хвилювання на сцені? Ні, на сцені не було. Я навчилась так себе збирати і не хвилюватися. Дуже шкода конкурентку. Ну, вона мені не конкурентка, вона просто Женя. Я думала, її хтось вкраде, але, на жаль, не можу так зараз радіти, бо дійсно дуже шкода. На сцені нема хвилювань, а до виходу на сцену? Ну, такий трошки тремор, хочеться вже швидше. Так. Тобто нема такого хвилювання, що ти боїшся туди виходити. Ти хоч скоріше. Раніше постійно було хвилювання. Раніше взагалі. Я така співаю і думаю, боже, куди подивитись, як руку підняти, як взагалі себе поводити. А зараз я не знаю, що зі мною сталося, голос країни якось так мене перелаштуває, що я можу взагалі робити, що хотіти, і хвилюватися. Це дійсно для мене прорив. Не знаю, як так відбулося, але це круто. Я дуже рада цьому. Їх суперсила – голос. Обери ти свою суперсилу разом з «Київстар». Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, «Київстар» тебе або щось інше без додаткової плати. Ну ти боєць, це ми помітили, тому що ти говориш, що голос країни тобі тебе змінив, і в кінці ти поставила таку класну крапку у своєму номері, що навіть ми вже, будучи на бекстейджі, зрозуміли, ну напевно пройде далі саме ця дівчинка. І Надя, бачиш, теж це помітила. Бачимо, що ти максимально така світла, добра людина. Ти кажеш, я не можу радіти, тому що не прийшла моя подруга там Євгенія. Розповідай, з ким потоваришувала вже на проєкті? А кого вважаєш конкурентом? Ой, та ми всі потоваришували. Не знаю, як в інших командах, у Найдюші, всі такі, як і вона, всі такі добрі, світлі. Ми всі так дружньо там списуємося, завжди ходимо на репетиції, це таке завжди задоволення. Ну, це круто. Це, як знаєте, гра кальмара. От щось подібну паралель я можу привести. Ну тільки всі залишаються живими і продовжують світло. Але сльози на очах все одно. Звичайно. Чому навчилася від Наді? Що вона тобі казала? Від Наді? Ну, більше відчувати, менше думати, більше просто відчувати. І в цей раз я так зробила, і це круто. Я взагалі не пам'ятаю, що я співала, як я співала, що хто співав, як Женя співала. Я взагалі не пам'ятаю, дійсно, ну, що було. Я просто робила, що хотіла. Кайфувала. Та я поділюся своїм досвідом з тобою, у мене була аналогічна ситуація. Після кожного виступу я не розумів, що відбулося. А чи готова ти для участі подальшої в проєкті експериментувати із своєю зовнішністю? Наприклад, змінити імідж. Так, я можу підстригтися коротко. Ну, дивись, ми тобі про це не говорили, але ти зараз знаєш ідею і знаєш, ох, нам треба постригтись там, знаєш, коротко. Я можу. Тобто ти дуже красива, дівчинка, не треба нічого тобі робити. Ну, тобто ти не боїшся експериментів і готова пробувати щось нове. Так. В зовнішності ми почули, а в музиці? Так, і в музиці готова. Що будеш робити в нокаутах? Я не знаю, це потрібно, ну, про це поговорити з тренером, з командою, але я за, і навпаки, за експерименти. А в тебе, мабуть, є якісь ідеї? Є ідеї, так. Залишиться. В секреті, поки що вона залишає, але давай тоді не так. Тоді поставимо питання іншим чином. Яку музику ти ніколи не слухала, але хотіла б її почути і виконати на голосі країни? От немає її в твоєму плейлисті, але от ти її додаш, бо будуть репетиції. Немає в плейлисті. Ну, мабуть, якісь такі дуже фірмові старі речі, там той самий Рей Чарльз, там, або ще хтось. Нема в твоєму плейлисті? Ну, вони рідко попадаються. Так, вона, можливо, десь їх послухала, так, але от... Разочок так кайфануть, а заспівається, звісно, дуже хотіла. Але це вже... Не тільки мені вирішувати, тому не знаю, як буде. Ну, а поки ти думаєш про те, вирішувати, яку пісню тобі співати з твоїм тренером чи ні, ми хочемо запропонувати тобі гру, яку люблять всі наші учасники. От приходять до нас і кажуть, давайте з вами пограємо. Ми кажемо, давайте. Насправді, суперсила – це твій голос, а є ще кінематографія, кіноманія. Любиш дивитись кіно? Так. Давай. Я вже грала. Я знаю, що ти вас вже грала, ти грала в нас на сліпих прослуховуваннях. Зараз наступне завдання для тебе. Так. Це доволі схоже, але зараз будеш відгадувати.
Він так, на зараз, екрані. Зараз можеш дивитися на екран, і зараз будеш відгадувати улюблених акторів Надії Дорофеєвої. Там є правильна відповідь із трьох. Уважно і слухай номером, питання. Так, уважно слухай питання і уважно слухай відповіді. Ми тобі даємо невеличку підказку. Один із улюблених акторів Дорофеєвої. Том Хенкс. Потап Леонардо Ді Капріо. А підказка? Була. Була. Том Хенкс, мабуть. Хто вбив інопланетян у фільмі «Війна світів» з Томом Крузом? Мікроорганізми. Том Круз, цілюща вода. Перше. Мікроорганізми. І це правильна відповідь. Тепер буде від нас трішки заплутана історія, але ти вже повинна сама здогадатися, у кого з цих акторок перший поцілунок стався у кадрі. Анджеліна Джолі, Міла Куніс, Дженніфер Еністон. Міла Куніс? Молодець! Навіть наша заплутанка тебе не повела в оману, і ти відповіла правильно. Так, це Міла Куніс. І всі ці фільми ти можеш передивитися з «Київстар ТБ». І ви також. Тому що «Київстар ТБ» дивись вдома і будь-де. Так, з таким успіхом, який тільки що відбувся в тебе на нашому бекстейджі, ми проважаємо тебе готуватися до нокаутів. І бажаємо тобі успіху. Дякую. Вам також. Дякую. А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та виграй крутий подарунок. Один місяць доступу до «Київстар ТБ» з пакетом преміум HD. Підписуйся на YouTube-канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила. Та додай хештег «Київстар суперсила». Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був 9-й випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень. На цьому ж самому місці. І він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути. Підписуйтесь на наш канал, там ми чекаємо купу коментарів та вподобаєк. Побачимось наступної неділі. Бувайте здорові, обійняли вас і поцілували. Дивись «Голос країни» о 21:00 на «Київстар ТБ».